мене собі цепляти. Кроліться дівчата, смішні як гриль курчата, їх ще можна цепами назвати. Це друзі пізнаються в біді, а репери в ділі. Кому що вони роблять, злигаються за копійки. Хто вони? Продажні дівки. А до кузні у гості волинській столиці. Вони мої друзі, зберемось у дружньому крузі. Та є ситуації, впевнений, що маю рацію. Ти нормальний для себе, додома є інакше. Золоті зуби тебе не спасуть. В репі головне не прикраси, а суть. Лягаві, слуги дідька лукаві. Скажіть, чому таке ставлення до них в нашій державі? Це моє життя, травкуріння, гасіння. Це моє життя, сіння.